усвідомлення небезпеки, усвідомлення причин, чому ви так робите, буде для вас тим рішенням, яке не буде забирати впевненість. Не буде забирати впевненість, а далі ще цю впевненість треба накопичувати, здобувати. Як? Через досягнення, через результати, через дії, через десь, можливо, якісь ризикові кроки, через взаємодію з іншими людьми, через те, що виражаєте свою позицію, вибираєте за різні справи. Ви будете досягати впевненість через результати, через тверду основу. Досягли результату. О, є, можу, відчуваю, впливаю. Новий результат, новий, новий, новий. І так ми накопичуємо знання себе, розуміння себе. Ми знаємо, на що ми здатні. Ми впевнені в собі встаємо. Чому стаємо впевнені в собі? Тому що ми знаємо, на що ми здатні. Ми впливаємо, досягаємо. У нас є навички, розуміння, вміння і тому подібне. Тому оцей страх, це баласт, який тягне вниз і не дає можливості набувати впевненість.